Традиційно напередодні Великодніх свят представники Тернопільської міської ради соціально незахищеним громадянам роздали святкові продуктові набори. А Тернопільський благодійний фонд «Карітас» в рамках доброчинної акції «Великодній кошик» допомагає переселенцям зі сходу України. Людям, які перебувають на обліку управління соціальної політики Тернопільської міської ради, вручили продукти для святкового столу. Учора роздали пакунки 30 громадянам, і ще соціальні працівники 70 розвезуть адресно. Це є справді велика допомога, будемо казати, так само менш захищеному населенню Тернополя, тому що зараз економічна криза, яка справді такі негаразди. Я лишилася з 5 дітьми, і померла в мене дочка. Я дуже вам рада і дуже вдячна вам за вашу милість, доброту, що ви в цей день Великодня нас не оставляєте, наших сімей. У наборах паски, яйця, олія, три види круп, цукор, макарони, печиво, консерви. Таким чином, каже міський голова Тернополя Сергій Надал, у цей складний для держави час хочуть людям додати святкового настрою і зробити Великодній стіл смачним. Крім того, багатодітні сім'ї, які також є на обліку управління соціальної політики, сьогодні, згідно рішення виконавчого комітету, отримали грошову допомогу. Це виплати в розмірі 300 гривень. І крім того, по 300 гривень отримали понад 100 сімей чорнобильців напередодні Великодніх свят і напередодні вшанування Дня пам'яті Чорнобильської катастрофи. Бажаючи допомогти потребуючим людям і в час Великодніх свят донести їм особливу підтримку, світло і радість Воскресіння Господнього, уже 17-й рік Тернопільський благодійний фонд «Карітас» влаштовує доброчинну акцію «Великодній кошик». Цього року великодніх комплектів побільшало, адже допомагають і переселенцям зі сходу України. Це є люди, які лишилися практично без нічого, і зараз вони тут, зокрема, у нас на Тернопільщині влаштовують свій побут, побут життя. Дехто починає сторінку життя заново. Тому, власне, ми би хотіли у нашому Карітасі, так як вони є нашими підопічними, і є в проєкті психологічної допомоги вимушених переселенців, власне, потішити їх пасхальними дарунками. Цього разу допомогу отримали майже 300 обділених. В продуктовий набір входить запашна паска, без якої не можна уявити Великдень, яйця, кільце ковбаси, олія, масло, сир, майонез, а також солодощі. Акція буде цього року проходити в 2 тури. Перший тур для постійних бідних людей, безхатченків, для тих людей, які постійно харчуються в нашій благодійній їдальні. А другий тур – то вже, власне, якраз і для багатодітних сімей, сімей в кризових ситуаціях і, очевидно, для тих переселенців Східної України. Брати Павло і Роман Котовські з Тернополя також вирішили долучитись до акції, але не матеріально. Хлопці співали великодні пісні, виконували твори на сопілках. Вирішили допомогти, тому що це теж люди, і ми хочемо, щоб вони теж почули якісь приємні для себе слова або музику, і щоб вони почули, що вони також потрібні для суспільства. Це свято пов'язане з Ісусом, і воно дуже важливе для всіх християн, і хто себе ним вважає. Це свято також допомагає людям знайти багато і відкрити для себе багато чого нового. Зокрема, благодійний фонд «Карітас» допомагає бідним та знедоленим людям та переселенцям. Вони допомагають цим людям, стараються допомагати кожного дня, зокрема, благодійними обідами. Спільними зусиллями можемо зробити дуже багато добра, нагодувавши голодних, напоївши спраглих, відвідавши хворих та немічних, полегшивши біль страждаючих, а навіть врятувавши життя своїм щедрим серцем та рукою, що дає на діла милосердя, підсумували присутні. Thank you.